Остап Вишня. Моя автобіографія. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія 1 листопада 1889 року в містечку Груні Зіньковського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилася не в самім містечку, а в хуторі Чечві, біля Груні, в маєткові поміщиків фон Рот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди. Трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло, значить. Їси, ростеш, потім ростеш, їси. Батьки мої були, як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем, материн батько був у Груні хліборобом. Глибшу генеалогію не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати. А коли було спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала: «От таке стерво було, як і ти оце. Покою від їх не було». Про материну рідню так само знаю небагато. Тільки те й пам'ятаю, що частенько було батько казав матері: «Не вдалася ти, голубонько, у свою матір, царство небесне покійниці. І любила випити, і вміла випити». А взагалі батьки були нічого собі люди. Підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки 17 дітей, бо вміли вони молитися милосердному. «Почав, значить, я рости, писатиме», – сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди, діти, багатько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося. Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина. Що проста людина? Живе собі, поживе собі, помре собі. А письменник – ні. Про письменника подай, обов'язково подай. Що впливало на його світогляд, що його оточило, що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію. А от тепер сиди й думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов. Яка тебе лиха година в літературу потягла? Коли ти почав замислюватися над тим, куди дірка дівається, як бублик їдять? Бо письменники так спроста не бувають. І от коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять в його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі толковим кооператором. Підскочить у ті явища і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа. Картопля, коноплі, бур'яни. Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля чи бур'ян, чи коноплі – амба! То вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло. Коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба їй дадуть як слід подумати? Зразу ж мати пужне – «А де ж ти ото сів, сукин ти сину?» І натхнення з переляку розвіялося. Тут і стає в пригоді картопля. Так було й зо мною. За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі. Сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння навіває думки. І все думаєш, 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 аж поки мати не крикне: «Піди подивися, милашко, чи не заснув там часом Павло? Та обережненько не налякай, щоб сорочки не закаляв. Хіба на них наперешся?» З того то й пішло. З того й почав замислюватися. Сидиш і колупаєш перед собою ямку. А мати було лається: «Яка ото лиха година картоплю підриває! Ну вже як і попаду!» Пориви чергувались. То вглиб тебе потягне, тоді 100 ямки колупаєш. То погирить тебе в височинь, на простір, вгору кудись. Тоді лізеш у клуні на бантину горобців драти або на вербу поголенята. Конституції я був нервової, вразливої змалку. Як покаже було батько черезка або восьмерика, моментально під ліжко й тіпаюсь.
Я тобі покажу бантини. Я тобі покажу галенята. Якби вбився зразу, то ще нічого. А то ж покалічишся, сукин ти сину. А я лежу було під ліжком, тремтю, носом сьорбою й думаю печально. Господи, чого тільки не доводиться переживати через ту літературу. І спод мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалася в пам'ять одна. Упав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь убік, а я лясь, здорово впав. Лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. Тижнів зотри після того хворів. І тоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясно ворухнулася у мене тоді думка. Мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло. Отак між природою з одного боку та людьми з другого й промайнули перші кроки мого дитинства золотого. Потім віддали мене в школу. Школа була не проста, а Міністерство народного просвіщення. Вчив мене хороший учитель Іван Максимович, доброї душі дідуган. Білий-білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Учив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер уже він, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді система була. І ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона та лінійка, що виробляла мені стиль літератури? Вона перше пройшлася по руці моїй, оцій самій, що оце пише в автобіографію. А чи писав би я взагалі, коли б не було Івана Максимовича? А в Івана Максимовича та не було лінійки, що примушувала в книжку зазирати. У цей саме час почала формуватися і моя класова свідомість. Я вже знав, що то є пани, а що не пани. Частенько, бо було батько посилає з чимось до барні в горниці, а посилаючи каже: «Як увійдеш же, то поцілуєш барині ручку». Велика, думав я собі, значить бариня – це бекул, її ручку треба цілувати. Правда, неясна якась ще тоді була в мене класова свідомість. З одного боку цілував барині ручку, а з другого – клумби квіткові її толочив. «Чистий тобі лейборист. Між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша». Але вже й тоді добре затямив собі, що пани на світі є. І як було бараня накричить за щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду та й шепочу: «Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як 300 літ із нас, і так далі, і так далі, і так далі». Віддали мене в школу рано. Не було мені, мабуть, і 6 літ. Скінчив школу, прийшов додому, а батько й каже: «Мало ти ще вчився, треба ще кудись віддавати. Повезу ще в Зіньків. Повчися ще там, побачимо, що з тебе вийде». Повіз батько мене в Зіньків. Хоч і тяжко йому було тоді, бо вже нас було 6 чи 7, а заробляв він не дуже. Проте повіз і віддав мене у Зіньківську міську двокласну школу. Зіньківську школу закінчив я року 1903-го з свідоцтвом, що має право бути поштово-телеграфним чиновником дуже якогось високого 14-го чи що розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені 13-й минало? Приїхав додому. «Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж тебе, коли ти ще малий? Доведеться ще вчить, а в мене без тебе аж 12-ро. Та й повезла мене мати аж у Київ, у військово-фельдшерську школу. Бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казенний кошт. Поїхали ми до Києва. В Києві я роззявив рота на вокзалі і так пішов із вокзалу через увесь Київ, аж до Святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Поприкладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх миротворчих голів і іспити склав. Та й залишився у Києві, та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, хай воно йому сказиться. Все за екстерна правив. А потім до університету вступив. Книга, що найсильніше на мене враження справила в моїм житті, це «Катехізис Філарета». До чого ж противна книжка? Ще якби так прочитав та й кинув, воно би нічого. А то на пам'ять. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул, цілими днями сидів над ним та кульки з хліба пускав на оте коло з числами різними.
Пускаю, аж у голові макітриться, поки прийде мати, вхопить того оракула та по голові трах. Тоді тільки й кину. Взагалі, любив я книжки з м'якими палітурками. Їх рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років 12 підряд читала мати. Велика дуже книжка. Як замахнеться було мати, так у мене аж душа у п'ятах. Решта книг читалася нічого собі. Писати в газетах я почав 1919 року. За підписом Павло Гунський. Почав з фейлетону. У 1921 році почав працювати в газеті «Вісті» перекладачем. Перекладав, а потім думаю собі, чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати? А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Кваліфікацію, думаю собі, в мене особливої нема, бухгалтерії не знаю, що я, думаю собі, робитиму. Зробився я Остапом Вишнею, та й почав писати. І пишу собі. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.